Три тижні на посаді ВО директора Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Яворницького. Юлія Піщанська розповіла про перші результати та подальші плани щодо розвитку закладу. Перше, що зробила, на нарадах разом із керівниками відділів вивчила актуальні проблеми. Пані Юлія зазначила, співробітники готові працювати над змінами. Вони вже запропонували нові ідеї та проекти. Для проведення заходів команда залучає партнерів. До голови обласної ради направили листа щодо створення на базі музею громадської ради. Ще один лист стосувався підвищення зарплат працівників. Штат будуть реорганізовувати. Наразі музею необхідні нові кадри. Крім того, починають ремонт білого залу та протиаварійні роботи у будівлі музею «Літературне Придніпров'я». У нас великі плани на наступний рік по реставрації, реконструкції даного здання, де ми сидимо, тому що таке здання, як музей поля, який був построєн в 1905 году, не може бути в такому стані, в якому зараз знаходиться. А утеряно дуже багато елементів, декора, модульйонів і так далі. Ми не плануємо летіти на Марс, да? А створити щось цікаве, реально якісний музейний продукт, який складається із експозицій, із заходів, із друкування яких книжок, із лекцій, семінарів тощо, ми все це можемо робити своїми ресурсами.